Тому що ну, це одна з таких, як на мене, самих таких наукових премій і пов'язана з доволі видатною постаттю Володимира Івановича Вернадського. І ця людина, хоча й народилась за межами України, але дуже багато зробила для державності України і Академія наук, він є засновником цієї установи, і Національна бібліотека України. Він до цього долучився, створив так само нову науку, і сьогодні дуже багато філософських думок його втілюється в життя вже в нових наукових дослідженнях. Тому це дуже така видатна особистість, і тим більше, що вона була пов'язана з Полтавою. Він певний час перебував тут, в нашому регіоні, і хоча, скажімо, в 1945 році, якщо я не помиляюсь, пішов в життя, але значні дуже здобутки, і перш за все для української науки їх також. Тому я дуже радий вітати всіх присутніх, і я думаю, що ми доволі напружено працювали щодо лауреатів премії. Я думаю, що ми змогли обрати найкращих.